Брітні Спірс відсвяткувала 39 років. І вперше за довгий час з'явилась в соцмережах. Колишня поп-принцеса виставила грайливі світлини із своїм бойфрендом Семом Асгарі. Happy birthday to me! Happy birthday to me! Сем подарував коханій торти з надписом «З днем народження, королево». Багато шанувальників зичили Брітні щастя. Хтось полегко зітхав, що нині співачка має значно кращий вигляд. Адже після кількох колишніх відео вона примусила непокоїтись небайдужих. Жінка була розгубленою і ексцентричною. Нині з усього видно, Брітні почувається краще. Хоча і продовжує судову тяганину із батьком, який залишається її офіційним опікуном.